На Донеччині армія РФ атакувала мирні населені пункти, застосувавши керовані авіабомби, реактивні системи залпового вогню, танки, артилерію та міномети. У Богоявленську пошкоджено 4 будинки під вогнем Вугледар. 2 ракети влучили поблизу комунального підприємства в Авдіївці. Стара частина Авдіївки, вокруг гучно, там трохи далі ще дом димить. Після приліта на Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагалися відновити втрачені позиції в районах Андріївки та Кліщіївки. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки Донецької області. Торецьк рашисти накрили з артилерії, один чоловік поранений. Внаслідок артатаки постраждали і у Сіверську. У Часовому Яру війська РФ поцілили у фільтрувальну станцію. Під постійними ворожими обстрілами місто Залізне. Як у вас тут ситуація? Громко, шумно? Бувають, грають скрипки, бувають, не грають. Как на день придется? Было как-то дня два сильно прям стреляли. Під час чергового рейсу поліцейський екіпаж «Білий Янгол» переконав евакуюватися з небезпечного міста родину з трьома дітьми. Наймолодшому з малюків 7 місяців. Родина перебувала в тяжких умовах, там немає нічого. Постійно чутні вибухи, влаштували вони там, щоб готувати їсти, тому що постійно немає світла. Евакуація триває і з інших прифронтових населених пунктів. За 2 дні рятувальники з поліцейськими допомогли виїхати понад 120 особам. А рашисти продовжують тероризувати і окуповані населені пункти. На Луганщині влаштували людям життя, як у середньовіччі. Життя у нещодавно приєднаних регіонах на межі гуманітарної та економічної катастрофи. Півтора року люди виживають без світла, води та зв'язку. Ті, хто працює, отримують заробітну платню гуманітаркою. На Сватівському напрямку окупанти намагалися атакувати в районі Андріївки. Спроби наступу виявилися невдалими. Наші воїни тримають удар, знищуючи ворога і його техніку. На цих кадрах аеророзвідники за допомогою дрона вразили бойову машину піхоти рашистів. А тут українські оборонці підбили, а потім і знищили ворожий танк з екіпажем. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.